Креативно до підготовки форуму підійшли учасники студентського клубу «Prime Time». Вони організували опитування серед миколаївців, в яких запитали, яку мову вони вважають рідною і що саме вкладають в поняття «рідна мова». Відрадним є те, що більшість опитуваних відповіла, що рідною вважає українську мову. І вкладають це поняття те, що вона ближча до душі, це мова материнська, мова, якою вони спілкуються у повсякденному житті і якою спілкуватимуться й надалі. Це щорічний захід, присвячений Дню рідної мови. Ініціаторами форуму стала кафедра української мови і літератури ВИШУ. Дуже багато проводять науково-практичних конференцій, семінарів, заходів для того, щоб розуміння було в нашому суспільстві, що українська мова є дійсно тою, яку треба шанувати, вивчати, пишатися тим, що ми є українцями, і спілкуватися не тільки за потребою, а спілкуватися між собою і доводити те, що державною є українська мова, мова єднання. Саме ця думка об'єднала всіх учасників заходу, а це і науковці, і студенти, і викладачі кількох вишів Миколаївщини. На захід запросили також представників освітньої галузі, які викладають у школах, де є класи вірменської, польської, єврейської, дагестанської та інших мов нацменшин, а їх в області понад 130. Народи, які є на нашій території, проживають, працюють, які приїжджають, має бути повага до мови нашої, до пісні, до танцю. А це ми маємо зробити самі в рекламі на вулицях, в розмові і коли в транспорті їдемо, всі назви вулиць і зупинок мають бути мовою рідною. Все це дає відношення і повагу до нашого народу. Соціокультурний форум відкриває низку традиційних заходів, які протягом року відбуваються на кафедрі української мови і літератури. Її викладачі організовують написання диктанту національної єдності, ВИШ приймає учасників конкурсу імені Петра Яцика, дискусійних клубів, інтелектуальних батлів. І я би хотіла назвати ще один такий дуже приємний для нас момент. Викладачі, авторитетні викладачі кафедри української мови виступають на обласному радіо і на програмі «Мовний інспектор». Вони ж його ініціювали, вони ж саме беруть участь, вони ж популяризують українську мову для мешканців Миколаївської області. Учасники соціокультурного форуму напрацювали певні ідеї популяризації української мови в російськомовному суспільстві та підписали умовний меморандум звернення до влади із пропозицією втілити їх ідеї в життя. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.